Ясна зірка Ефреєма світу об'явила, що пречиста діва мати сина породила, що пречиста діва мати сина породила, породила не в палаті, а в простій яскині, породила людям спаса, привітаймось нині, породила людям спаса, привітаймось нині, ясні зірці Віфлеєма, відчиняймо двері, запросімо її в хату на святу вечерю, запросімо її в хату на святу вечерю, буде з нами діва мати і святе дитятко, а ми будемо із ними, як малі ягнятка, буде з нами діва мати і святе дитятко, а ми будемо із ними, як малі ягнятка. До Віфлеєма, до Віфлеєма спішать царі і пастушки, Христос родився, його славімо, і з роду рід во всі роки. Христос родився, його славімо, і з роду рід во всі роки. Уся родина за столом, батьки вінчують сів добром, хай ваша хата буде багата любов'ю, миром і теплом. Хай ваша хата буде багата любов'ю, миром і теплом. Любов'ю, миром і теплом. Я сама із України і ще дівчані в року. Я прийшла світати День Нового року. Новий рік настає, старий тікає. Слава Україні! Христос ся рождає!